Ласкаво просимо у нову реальність. Хантавірус дістався Канади, відділення Альберти. Що там вже нарешті вирішили? Калгарі стає другим Торонто. І чим живуть канадці? Обговоримо це. Події для українців у Канаді. Все це щопонеділка у тепер вже новій програмі, які назву поки що не придумали. Мене звати Ангеліна Таран. Підписуйтесь на ютуб канал і полетіли. Я знаю, що ви звикли дивитися новини і, можливо, трішки від них втомилися. А от тепер ми пропонуємо вам новий оновлений формат, тому що класичні новини вже не працюють. От давайте серйозно. Ви вмикаєте новини, вам розповідають про рішення міністрів, про те, що відбувається загально у світі. Але ж ви не розумієте, про що говорять канадці, що дійсно думають люди про це життя. І, можливо, знаєте, істина, вона буде десь на межі між новинами і між суспільним обговоренням. Саме тому ми пропонуємо оновлений формат, зазирнемо у Reddit, туди, де канадці пишуть все, що вони думають. Порівняємо це із нашими українськими думками та українськими трецами. Ну і, звісно, підкріпимо ці новини або розвінчуємо їх за рахунок офіційних джерел. Сподіваюсь, вам цей формат сподобається. Я нагадую вам, що вам потрібно підписатися на YouTube канал, подарувати ваше серденько, а також ви можете задонатити та підтримати нас котиком Лакі, а котик Лакі підтримує вас. Полетіли! Тож, перше обговорення. Калгарі став новим Торонто. Пуру-пуру-пам. Подивимося на те, що говорять у Reddit, а також якою є справжня реальність. Ось перший коментар. Мені майже 30 років, я заробляю 56 тисяч на рік і я вже думаю переїхати в Едмонтон, бо не можу собі дозволити нормальне життя у Канаді. Отут одразу дзвіночок. 56 тисяч на рік, шановний пане канадцю, це не так вже і мало, тому що деякі українці тільки мріють про цю суму. До речі, ми на цю суму ще встигаємо і в банк поїхати відпочити, і життя своє облаштувати. Ну і взагалі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що для вас сьогодні означає нормальне життя у 2026 році. А ось потім також є інформація, що ще 5 років тому Калгарі – це було місто, куди тікали від дорогого життя у Ванкувері або у Торонто. А тепер говорять, що і Калгарі стає Торонто. Цікаво, чи дійсно це воно так? Якщо тут є українці, які довше проживають у Канаді, будь ласка, надрукуйте нам свої думки, свої коментарі. Ви краще знаєте, бо ми ще ж новоприбульці, ми ще літаємо, ми ще освоїмо ці землі. І ось також є ще один коментар. Я народився тут і ніколи не зможу купити собі будинок. А деякі українці купили вже не один, і два, і три. Я не знаю, як вони це роблять. І ось ще один коментар, що на 58 тисяч у Калгарі ти не можеш купити собі нічого. Я думаю, що тут ситуація в тому, що дійсно Канада дуже швидко змінюється. Зростають ціни, впливає війна, яка зараз відбувається з Іраном. У нас є непроста ситуація з Америкою, яка піднімає нам тарифи і не хоче їх взагалі опускати. Відбувається націнка на всіх продуктах, але дивіться, якщо ви українець, то ви, я не знаю, ви просто надлюдина, і якось у наших людей виходить і купити житло, і збудувати свій бізнес. Я ще не в цій категорії, що я вам розказую, але в мене є друзі, які купили нерухомість, я за них щиро радію і думаю, святковий день колись буде і на моїй вулиці. Також люди скаржаться на те, що зросли ціни на харчування. І ось такий вірусний пост. Жінка, 37 років, у неї нормальна зарплата, разом з партнером вона живе і пише, навіть вечеря в ресторані раз на місяць стає недоступною. Я можу вам сказати, що порівнюючи з Україною, вже зараз в Канаді я почала собі дозволяти набагато більше. Чи то від того, що я не знаю, коли моє життя закінчиться і треба жити сьогоднішнім днем, і я буду наповнювати його усіма емоціями, там, пробувати щось нове. При тому все одно, я вмикаю розрахунки в голові, переглядаю свою карточку і розумію, що, кожного дня по ресторанах не походиш. Але дійсно це зараз велика проблема для канадійців, тому що вони говорять, Канада вже не та. Все дуже сильно здорожчало. І навіть канадці не можуть собі дозволити придбати нерухомість. І про це навіть ми колись говорили з Анією Федоріновою у нашій тут рубриці. До речі, можете подивитися про види нерухомості на нашому ютуб-каналі, що вам обирати, найдешевший варіант нерухомості. І я думаю, що дійсно ситуація не дуже приємна. Але ми живемо у цих реаліях, та ще й без піару. Що нам скаржиться, господі прості. Ще цікавий коментар. Одна пара сказала про те, що вони хочуть переїхати з Франції жити в Канаду, бо в Канаді буде дешевше. І тут канадці просто налетіли. Не романтизуйте Канаду, ви просто не знаєте взагалі про те, що вам потрібна машина. І оце найбільша проблема в Канаді для мене. Тому що, коли я звикша ходити багато пішки, прогулятися від одного місця до іншого, від Оболоні до Майдану Незалежності, то тут, шановний пан, дорога родина, всім начхати, що ви людина, яка любить багато ходити. У вас має бути машина, тому що навіть я нещодавно бачила одну історію нашої українки, яка гуляла з візочком по своєму нейборхуду і каже,
Я просто стрибую з одного бордюра на інший бордюр, каже, і я вже втомилася. Це дійсно така проблема. Не європейська інфраструктура. Але ось воно світло добра, бо є ті, хто говорять, що все ж таки Калгарі – це ще не Торонто. І тут ваші оплески, радіємо тому, що все ж таки ми проживаємо в Альберті. Ну, якщо бути відвертими і говорити от реально про ситуацію загалом в усій Канаді, ну, Альберту називають провінцією для підприємців. Альберту називають найкращою для життя, бо тут нижчий податок, я нагадаю. Бо тут більше роботи, не знаю, де вона. От тому, знаєте, в цьому моменті можна сказати, що добре там, де нас нема, або добре там, де нас є. Ось про що говорять канадці. В Канаді жити тяжко, українці не втрачають позитив і живуть там, де в них є змога жити. Ой, господі, відчувається випуск новин, да? Так заряджає. А що думаєте про це ви? Надрукуйте нам в коментарях, будь ласка. І після всього цього я побачила ще новину від канадського медіа, де лис вкрав сосиски. І я подумала, господи, навіть лис розуміє, що часи непрості, і про своє життя маєш піклуватися ти самостійно. Переходимо до наступних новин. Новина, яка вже зараз активно обговорюється. Головна санітарна лікарка Канади Джойс Реймер повідомила, що 26 людей летіли одним рейсом із пасажиром, який, імовірно, інфікований хантавірусом. От тут уже одразу будуть запитання про те, що хантавірус – це другий ковід. Ні, це зовсім інша хвороба. Господи, не одне, так друге. І служба охорони здоров'я по всій Канаді намагаються зв'язатися з цими людьми. Дихаємо, не переживаємо. Медики одразу кажуть, це не ковід, ніяких ознак нової пандемії немає. Ситуація під контролем. Хантавірус – це вірус, який передається значно складніше. Не як застуда по повітрю, але усе почалося після спалаху на борту круїзного судна в Іспанії. Зараз у Канаді 27 людей з низьким ризиком, 9 людей із високим ризиком, яким рекомендована самоізоляція. І тестувати безсимптомних поки що не будуть, бо кажуть, негативний тест може дати хибне відчуття безпеки. І симптоми з'являються приблизно через десь 2 тижні. Але якщо подивитися на факти, то медики кажуть чітко, нам потрібно зараз не панікувати, просто слідкуємо за новинами, і якщо відчуваємо, що ми себе погано почуваємо, то ми звертаємося до сімейного лікаря. Якщо у вас досі його немає, це якби вже, розумієте, на ваш розсуд треба вже зараз шукати. Бо після ковід будь-яке слово вірус і контакти плюс самоізоляція виникає просто апокаліпсис. Вже не один у цьому світі. І вже автоматично, господи, зараз ось мені Зома напише, що я дуже позитивно розказую про всі ці новини. А що я зроблю? Що я зроблю? Там наприкінці буде пару гарних новин. Ну я ж маю вам розказати, що зараз відбувається. Ну щоб ви були просто готові. Але дивіться, я позитивно про це кажу. От позитивом на таран. Блін, тут ще одна новина про місячну дитину і 3 віруса вона вхопила одночасно. Я думаю, просто бережіть своїх дітей. Я не буду розказувати вам про цю новину. Бережіть себе, перевіряйтеся, і це, як то кажуть, з позитивною енергією воно вас не зачепить. Альберта хоче відділитись. Чи хоче, чи не хоче. І взагалі, ця суперечка вже дійшла до суду. Давайте розбиратися і почитаємо, що про це пишуть канадці у Reddit. Ця тема актуальна для всіх тих, хто проживає в Альберті, і для всіх тих, хто проживає в Торонто і Ванкувері, думає, як добре, що я живу не в Альберті. Коротко про контекст. Ще рік тому почалися обговорення про відділення Альберти. Збиралися підписи від тих, хто за відділення, за окреме існування Альберта. І потім так само з'явилися ті, хто сказали, ні, Альберта – це частина Канади. І, звісно, є First Nation, які все і вирішують. І от саме через це суд відхилив петицію про референдум щодо відокремлення Альберти від Канади. У той самий референдум щодо сепарації. Суддя Шайна Леонард заявила, головний виборчий посадовець Альберта взагалі не мав права дозволити цю петицію. Причина у тому, що попередньо не провели консультації із корінними народами. І First Nation, звісно, обурені. І тут одразу виникає скандал. Прем'єрка Альберти Даніель Сміт назвала це рішення антидемократичним і заявила, що буде оскаржувати його. А прем'єр-міністр Канади Марк Карні відповів дипломатично. Референдуми – це частина демократії, але мають бути правила. А що ж пише Reddit? Давайте почитаємо. Чесно, коментарі тут виглядають так, нібито хтось змішав Facebook з Threads, та трішечки ще перемолов його тіктоком. І все почалося з поста людини, яка пише, що Східна Канада занадто довго живе за рахунок Західного. І, мовляв, Альберта сидить на нафті, на ресурсах, на грошах. Федеральний уряд постійно гальмує провінцію своїми climate policies. І тут, звісно, Reddit вибухає. Альберта була б економічно супердержавою. Ми були б дурнями, якби залишилися. Canada is a failed experiment.
І тут ти вже дійсно розумієш, що це просто не якась мемологія і, знаєте, якісь такі жарти, а це вже дійсно велика дискусія, яку обговорюють жителі Канади. І є ті, хто підтримує ці напрямки, є ті, хто проти, є українці, які порівнюють це з ДНР, ЛНР. І тут просто дійсно хочеться розібратися в цій темі. І, до речі, є ще один цікавий коментар, що деякі з вас уже занадто далеко зайшли і нагадують, що Канада – це спільна економіка, це спільна система, це спільна історія. І все не просто так, як вийти і жити краще. І ось один коментар також дуже показовий, тому що людина пише, що без східної Канади не було б і нафтового сектору Альберти у такому вигляді. Звісно, є різні думки. Хтось говорить про те, що Отава забирає гроші у Альберти, федеральний уряд душить oil and gas, і Західну Канаду що? Не чують. І тут їм відповідають про те, що Альберта залежить від інших провінцій, від загалом усієї Канади. Є спільні фінансові системи, є спільна медицина, а також є інфраструктура та робоча сила. І чесно, найцікавіше навіть не те, хто правий, а те, наскільки емоційною стала ця тема. Бо ще кілька років тому Alberta Separation виглядало як дуже специфічний політичний тікток. І взагалі ніхто не міг у це повірити, тому що, якщо не помиляюся, то це вже питання не одного року. Але зараз, це вже сотні тисяч підписів, це суди, це сюди включається Даніель Сміт, це реальні політичні дебати і тема, яку канадці активно обговорюють між собою. І тут важливо, що є дійсно така новина, є також щире її обговорення. Які будуть результати, поки що невідомо. І, звісно, ці обговорення в Раді – це не загалом уся Канада, і дуже багато емоцій, дуже багато радикальних думок, навіть тролінгу, інтернет-драми. Але водночас ми реально бачимо, що болить у людей. І якщо ми будемо розуміти їх болі і з чим живе сьогодні Канада, таким чином нам буде легше адаптуватися і зрозуміти взагалі, що коїться у цьому світі, як нам адаптуватися і як нам жити. А що думаєте про це ви? Напишіть у коментарях. Карні хоче продати аеропорти. Що? Федеральний уряд розглядає можливість продажу частини державних активів. І конкретно це аеропорти та порти. Ідея така – продати або реорганізувати, а гроші спрямувати на нові інфраструктури. Міністр транспорту вже підтвердив, уряд дійсно вивчає це питання. Сам Карні каже, що мова не про продати все, а зробити перерозподіл активів. Але чесно, в країні, де авіаквитки вже зараз коштують як крило літака, добре, якщо полетіти з Калгарі в Ванкувер буде дешевше, але от з Калгарі в Торонто, дай Боже. Є от такі, знаєте, запитання і сумнів. А не чи здорожчують послуги після цього продажу? Але також є інший аргумент. Уряд хоче побудувати великі нові проекти, і гроші треба звідки збирати. Відповіді поки що немає, але тема гаряча. Ну і ще одна новина, яка зірвала Reddit і обговорення серед канадців. Канадці масово виїжджають з Канади. За те, що іммігранти масово заїжджають в Канаду. Ця тема, яка просто вибухнула. Уся увага була прикута до цього поста «Canadians are leaving the country at the record levels». І найкращий коментар під ним – «Я не можу дозволити собі жити тут, але й не можу дозволити собі виїхати». А це вже неприємно. Ця фраза, мені здається, дуже точно описує те, що відбувається зараз, і дуже багато людей відчувають це в Канаді. Бо про Канаду все ж таки говорили так, що це стабільність, що це middle class, що це opportunity, що це nature, що це healthcare. Зараз трішки такий мемчик про фабрик залетів. Але в коментарях люди пишуть, я переїхав до Швейцарії, і там є кращий work-life balance, дешевше житло, більше відпустки. Але в мене питання, скільки ви заробляли в Канаді, що ви це дозволили собі виїхати в Швейцарію? Якщо ми говоримо про українців, якщо порівнювати мій досвід життя в Європі протягом перших 9 місяців після початку повномасштабного російського вторгнення, яке розпочала Росія, нагадаю, порівнювати життя там і порівнювати життя тут. Тут все ж таки є оцей середній клас. Все ж таки, маючи середній клас, ти можеш дозволити собі поїхати відпочити в гори. Ти можеш собі заповнити холодильник, можливо, ще й ходити в спортзал, мати роботу та й, в принципі, якось жити нормально. Але також є коментар, що у США зарплати вищі, а в Європі буде менше стресу. Я не знаю, як в Європі може бути менше стресу, особливо на тлі останніх військових усіх ось цих подій. Але, звісно, є ті, хто відповідає, Європі теж складно. Youth unemployment. Дорогі міста, проблеми є скрізь. І це, звісно, правда. Якщо сьогодні говорити, то мені здається, якщо ми будемо шукати, де найкраще місце для життя, це класна клімбейтна назва, можливо, треба також нею скористатися. І якщо ви відчуваєте, що у вас тут щось не йде, то, можливо,
можливо, дійсно слід переглянути місце, в якому ви проживаєте. До прикладу, ось у мене є цікава розмова з нашою українкою з міста Калгарі, яка вже проживає в Ньюфаундленді. Є також українці, які переїхали з Європи, проживають тут. Є українці, які виїхали з Канади, проживають в Європі прекрасно. Немає єдиної пігулки для всіх, але цікаво, що думаєте про це ви. Найболючіше питання, яке повторюється майже у кожному коментарі, це хаузінг. Це все ж таки ось ця проблема, що молодь не бачить шансів купити своє житло. Ну а для українців це взагалі, знаєте, така, мабуть, потреба на генетичному рівні. Нам треба мати щось своє. Рент з'їдає більшість зарплати, як повідомляють ось канадці, що пишуть цей пост. Middle class lifestyle стає нереалістичним, і вперше за довгий час самі канадці починають сумніватися, чи дає Канада їм той рівень життя, за який вони колись так любили свою країну у світі, чи ні. І це дійсно непросте питання, і тут немає легкої відповіді. Але якщо говорити знову ж таки про нас, про українців, я кажу так, що мені тут подобається, та усюди зараз є складнощі, але давайте будемо грати за правилами гри, які пропонує нам Канада. І в принципі, поки що виходить. Не завжди легко, не завжди просто, але все виходить, все потрошку. І вам цього бажаю. Не одними політичними новинами та новинами кризи ми можемо жити у цьому світі. Також є приємніші новини та події, які обговорюють канадці, і що є взагалі трендом. Це кіно, фестивалі та багато іншого. Майкл. Кінострічка про Майкла Джексона. Так, його зіграв племінник Джексона Джарав Джексона, а режисером був Антуан Фукуа. Фільм вийшов 24 квітня і вже зібрав понад 590 мільйонів доларів по всьому світу. Більше, ніж Опенгеймер на старті, на секундочку. А що ж говорять критики? І знову ж таки, тут думки розділилися. Хтось говорить, що це формальний бойопік, без глибини, а глядачі кажуть, ми плакали, ми танцювали, ми підемо ще раз. Я, до речі, цю кінострічку ще не дивилася, але я неймовірна фанатка Майкла Джексона і любила його з самого дитинства. Мабуть, треба все ж таки сходити. Якщо ви також і не бачили цю кінострічку, то завітайте у Cineplex, а також Landmark Cinemas по Канаді і обов'язково подивіться. Звісно, з приходом травня канадці чекають на лонг-вікенди, які офіційно розпочалися вже ось цими вихідними, що вони були. Я, до речі, також з ними скористалася, завітала до Вікторії, і на вас буде чекати цікавий та дуже корисний влог про те, як поїхати відпочити, не за всі гроші світу, що потрібно подивитися. Ну і, звісно, дуже багато цікавих історій. Тож обов'язково підпишіться на YouTube канал, щоб не пропустити це відео. Є декілька речей, які зараз реально у всіх на вухах. Це Canada Strong Pass від Parks Canada. З 19 червня по 7 вересня буде безкоштовний вхід до всіх національних парків і також 25% знижка на кемпінги. Якщо ви ще не знаєте, то це саме та новина, яку ви чекали, хто хоче поїхати в Банф, Джаспер або будь-який інший парк. Реєструйтеся заздалегідь, тому що міста розходяться дуже швидко. А також це сезон фестивалів. І, до речі, у місті Калгарі на вас чекатиме український фестиваль, який вже понад 14 років проводиться. Це українська культура, це вареники, це класні українські танці. Це можливість побути серед своїх, придбати вишиванку і, звісно, зробити цю мить для себе особливою, побути українцем на іншому континенті. А я також бачила багато українців канадського походження, у яких сюди приїхала бабуся чи прабабуся, і вони не спілкуються українською мовою, але приходять на цей фестиваль, тому що відчувають себе частиною України, частиною української спільноти. Щойно отримала від них повідомлення, що вони шукають неймовірних волонтерів. Потрібно продавати квитки, послуги харчування, дитячі вироби, а також контролювати безпеку та очищення. Якщо б ви хотіли долучитися до фестивалю, більше інформації у нашому телеграм-каналі, а також в описі під цим відео. Будь ласка, долучайтеся. І, до речі, зустрінемося з вами у другий день на одній зі сцен. Буду вашою ведучою. 6 та 7 червня у місті Калгарі. А якщо ви хочете завітати на канадський фестиваль, то я запрошую вас до International Jazz Festival, а також перелік інших фестивалей ви зможете знайти у нашому телеграм-каналі та завітати до них. А якщо у вашому місті, у вашій провінції якийсь дуже крутий фестиваль, про який ви хотіли б розказати, або якась подія, якою ви хочете поділитися, або прорекламувати ваш захід, то я нагадую вам, що ми тут для того, щоб зробити цю співпрацю якісною. Пишіть нам на пошту, а також ми запрошуємо вас на професійні та якісні інтерв'ю. І, до речі, інтерв'ю з нашими перевіреними експертами щодо купівлі нерухомості, іпотеки, фінансової грамотності, страхування. Всі ці інтерв'ю ви бачите на екрані, тож переходьте та дивіться. І, звісно, FIFA World Cup 2026 – це окрема тема. Канада – один із господарів, і матчі будуть відбуватися у Ванкувері та Торонто. Але вже зараз це теж частина того, що канадці обговорюють і у плані, де ми будемо влітку і що ми будемо дивитися. Якщо ви не любите спорт і хочете відчути щось
щось таке новеньке і задонатити для Збройних сил України, я запрошую вас на новий захід від Victory for Ukraine. Це буде прем'єра театру з міні-виставою про шістдесятників, а також нова музична програма з джаз-бендом. Друзі, нагадаю, що усі ваші кошти, закуплені квиточки, будуть автоматично переправлятися на закупівлю дронів, які будуть робити жарко-жарко там десь на Росії. І дай Боже, у них не буде наступного року параду перемоги. Ставлю за це лайк. І ви ставте. Ось така Канада цього тижня, можливо, навіть і цього місяця, і цього сезону. Дорого, гаряче, але цікаво. І якщо вам сподобався цей формат, будь ласка, подаруйте мені ваше серденько, бо моє вже давно належить вам. І ми намагаємося експериментувати, шукати щось нове, бо, знаєте, ми ж з вами розвиваємося, ми з вами стаємо кращими, нас цікавлять інші теми. От і в цій програмі ми так само намагаємося показувати, як ми змінюємося. І якщо в вашому житті на горизонті видніються зміни, такі як день народження, весілля, корпоративи, а можливо, хрестини, а можливо ще щось, команда Taran Agency тут для того, щоб організувати ваше незабутнє свято. Від макіяжу та образу з вау-ефектом до того, що про цю подію будуть говорити всі. Тож пишіть нам на пошту, пишіть нам в Інстаграм, пишіть мені тут та мені в Інстаграмі також пишіть. І найголовніше запитання цього випуску – а як воно нормально жити у 2026 році? Якщо ви для себе вивели це значення, то, будь ласка, також напишіть у коментарях. А я нагадаю, що мене звати Ангеліна Тарана, і на вас чекає багато цікавого, заряджаючого, інформаційного та корисного контенту. Тож зустрінемося наступного тижня. Па-па!